Далі до іншої теми. Карантин триватиме щонайменше до кінця цього року. Кабінет міністрів на позачерговому засіданні продовжив протиепідемічні обмеження. Школярів випроводили на канікули, студентів – на дистанційне навчання, а ресторанам дозволили працювати лише до 22-ї години. Які ще новації ухвалили урядовці, слухала Леся Головата. Можемо дізнатися більше. Отже, Лесю, як же ж навчатимуться школярі, студенти і чи працюватимуть дитячі садки? Яно, насамперед зауважу те, що незмінними залишається дотримання соціальної дистанції, а також носіння масок, незалежно від кольору, в який забарвлений той чи інший регіон. Адже в Україні фіксують щодня уже більше 5000 випадків інфікування COVID-19, і науковці звернулися до урядовців. Якщо збережеться така тенденція, то є ймовірність, що наша система охорони здоров'я просто не витримає цього навантаження. Тож почали із першого обмеження. Це кількість людей, які можуть збиратися в одному місці. Якщо це зелена зона, не більше 50 осіб, якщо жовта – 30, і в помаранчевій дозволяється менше 20. Окрім того, дозволені спортивні змагання, але вони відбуватимуться без глядачів, за винятком міжнародних змагань, про що необхідно буде домовлятися безпосередньо із Міністерством охорони здоров'я. Окрім того, говорять, що карантин будуть обмежувати і змінювати правила, насамперед у тому, що стосується тестування. Планують удвічі збільшити кількість проведення ПЛР-тестів на добу, аніж та кількість, яку роблять зараз. А також замість гнучкої складової виділили одну дуже чітку, коли той чи інший регіон буде віднесений до червоної. Збільшити тестування до 50 тисяч на добу, але ми маємо вийти на 75 тисяч тестів на добу ще в цьому році. Планку потрібно підвищувати, проблему з чергами, звісно ж, потрібно вирішувати. Коли переходить червоний рівень епідемічної небезпеки, це якщо захворюваність протягом 14 днів складає більше, ніж 320 на 100 тисяч населення. Сьогодні в нас цей показник був динамічний. Отже, такі події, такі новини із сьогоднішнього засідання уряду ми почули від Лесі Головатої. Можливо, зараз буде можливість дізнатися більше про ситуацію, все ж таки, яка стосується школярів і студентів, адже батьки знову мають сушити голову, що ж їм робити. Якщо у Лесі є можливість, то ми дослухаємо і про цей аспект так само. Ну і нагадаю, що щодо шкіл, це рекомендація школи, принаймні по що мають можливість самі вирішувати, в якому режимі їм далі навчати дітей. Ну, а щодо університетів, вишів, коледжів, то там однозначна позиція уряду. Їх зобов'язали відпустити студентів додому, відправити на онлайн-навчання. І так само зобов'язали виселити із гуртожитків за винятком тих, які є, які студентів, які проживають на тимчасово окупованих територіях чи в Криму. І вже маємо можливість знову почути Лесю Головату. Отже, Лесю, що ж там детальніше про школи, вузи і садки? Але я все-таки почну ще із ресторанів, їх торкатимуться безпосередньо новації, адже дозволили працювати лише до 22-ї години і до 7-ї. Окрім того, урядовці зобов'язали місцеву владу до того, щоб виділити більше одиниць громадського транспорту для того, щоб люди могли пересуватися і не створювати тисняви. І ще один показник, який будуть враховувати тоді, коли між помаранчевою та червоною зоною обиратимуть, це буде кількість лікарняних ліжок, і цього разу уже не враховуватимуть ті місця, які є у дитячих або педіатричних відділеннях, а виключно ті, які пов'язані із наданням повноцінної медичної допомоги для дорослих пацієнтів. Що про ці обмеження думають кияни, прошу послухати. До 22-го. Як думаєте, в цьому часу? Так, щоб підписати. Ні. Хоча
хоча б до 11. Ну, то цей момент з карантином, кажуть, що будуть продовжувати, там, ледь не до нового року. Так, який карантин, господи. Ну, да, вони його зараз опять везуть, але, мені кажеться, будуть бути. Я вважаю, що недостатньо, тому що дуже багато людей працює допізна, і вони мають час лише ввечері зібратися. Наприклад, я по собі скажу, я збираюсь з друзями о 9 годині, і виходить так, що через годину нам потрібно розходитись або шукати якісь андеграундні місця. Погано, погано, бо робота не працює. Робота не працює? Так. Ну, тому я, тому що працюю на Укрзалізниці, стюардом. У нас пасажири станції закривають, немає посадки, висадки пасажирів, тому у нас зарплата менше і годин менше. А от щодо навчання, уже від завтра починаються канікули у школярів у середніх школах. Триватимуть вони до 30 жовтня. Студентів попросили виселитися із гуртожитків. Вони повністю переходять на дистанційне навчання. Натомість єдиний, для кого нічого не міняється, це є наші дошкільнятка в дитячих садках. Чим урядовці це пояснюють? По-перше, діти значно легше переносять інфікування COVID-19. Натомість можуть допомогти, скажімо так, захворіти дорослим. А по-друге, школи необхідно звільнити для того, щоб можна було там провести безперешкодно голосування під час місцевих виборів 25 жовтня і згодом порахувати результати. Коли у міністра тимчасово виконувача обов'язки освіти та науки Сергія Шкарлета запитали, а що ж робити із дітьми, які не досягнули 11 років, але які, ймовірно, під час дистанційного навчання можуть залишатися самі вдома, бо батьки будуть на роботі. Прошу послухати його відповідь. Після 30 жовтня, в залежності від рівня епідемічної ситуації, учні молодших класів 1-4, в залежності від рівня захворюваності, на підставі консультації з Міністерством охорони здоров'я, можуть бути запроваджені інші, окрім дистанційної форми навчання, змішані або очне навчання. І школярі, і їхні батьки розвідку боєм уже прийшли із березня по травень, коли вперше був запроваджений карантин, і ми відчули всі переваги та недоліки дистанційного навчання. Як вони ставляться до того, що школярі залишатимуться вдома та вчитимуться онлайн, прошу послухати. Це дуже правильне рішення – закрити школи. Вдома дитина краще засвоює матеріал, якщо вона справді сидить і читає, бо в класі там вона відволікається, там десь діти галасують, десь дисципліна, там вчитель намагається півроку її вгамувати. Ну, а вдома він сів, опрацював свій матеріал. Наша школа щойно вийшла з двотижневого карантину, бо один з педагогічних працівників був хворий на ковід, тобто тільки ми почали працювати. І ми вже маємо досвід, наскільки це складно, по-перше, самим дітям. Тобто, коли мій син почув, що школу знову можуть закрити, він страшенно засмутився. І добра новина від урядовців полягає в тому, що локдаун запроваджувати не будуть для того, щоб врятувати нашу економіку. Яно. Дякую, Лесю, за таку докладну розповідь. Леся Головата про сьогоднішнє засідання уряду, де окреслили перспективи подальших наших карантинних буднів.